Тут обличчя маленьке. Одяг. Дивись і торкайся. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку тифлографіки «Побачити скарби разом». Тепер незрячі відвідувачі завдяки спеціальним адаптаціям мають можливість оцінювати твори візуального мистецтва. Браль правильно написаний, гарно відчувається. Рельєф зображення теж гарно прощупується. І гарно здоблено. Ну, проект цей дуже потрібний взагалі-то, дуже потрібний і дуже корисний. Ми були вже раніше дуже задоволені були проектами. І зараз ще робиться новий проект, дуже гарно, мені це сподобалося, гарно зроблено. Реалізувати цей проєкт допомагала й обласна організація Українського товариства сліпих. Зокрема, адаптація для по шрифту Брайля – це була наша ідея. І ну, матеріал вийшов достойний. Буде змога відвідувати частіше і буде, як кажуть, людям з обмеженими можливостями позору більш пізнати творчість художників. Живописців. Ініціаторами виставки є науковці кафедри дизайну і теорії мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Увійшло 5 ікон, адаптованих тифлографічних адаптацій для 5 ікон із відомого проєкту «Врятуємо скарби разом». І тут також представлені каталог відділу народного мистецтва краєзнавчого музею, тактильний арт-альбом «Скарби європейського мистецтва». І також тут представлені роботи, створені під керівництвом моєї колеги Ірини Васильовни Чмелик, такі інклюзивні абсолютно адаптації в одиничному варіанті. Це адаптації до робіт художників-авангардистів. Виставка доповнює одну з основних музейних концепцій «Дивися, але не торкайся» новими можливостями. Найперше це стосується 5 тифлографічних композицій для проєкту «Врятуємо скарби разом». І дуже є багато цікавих ідей, як продовжити цю історію. Найперше, що ми запланували, це створити 20 такий тифлографічний каталог 24 ікон сакральної колекції Івано-Франківського краєзнавчого музею. Власне, одна з ікон, яку ви можете побачити сьогодні навіть на виставці, окрім адаптації, ви можете побачити ікону, яку ми виставили до 100-річчя день народження Сергія Параджанова, ікону з фільму «Тіні забутих предків». І зараз ця ікона буде так само представлена в цьому проєкту для інклюзії. До слова, виставка присвячена Міжнародному дню шрифта Брайля та дню народження Сергія Параджанова. Мар'яна Джерчина, Стасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».